Серед вболівальників шестирічний Пилип прийшов разом з мамою підтримати брата. Каже, що теж хоче займатися баскетболом. Тут можна кидати м'ячом, щоб забивати кольців. Участь в матчі беруть миколаївські команди. Грають 3 на 3 до 11 очків або до 10 хвилин. Ми повинні дотримуватися усіх правил, наприклад, таких як кількість очок, які заробляються, це двохочкові та одноочкові. Також у баскетболі 3 на 3 існують такі правила, як в звичайному баскетболі. Тобто ми повинні вести м'яч однією рукою, так і не повинні робити пробіжки. Прийшов підтримати колег колишній гравець муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв» Філіп Єпіфанцев. Говорить, не часто, але такі матчі варто організовувати. «Миколаїв – баскетбольний город. І все-таки соскучились ігроки, зрителі. Всі соскучились. Мало того, це мероприятие проходить не просто як турнір. Це турнір в підтримку Збройних сил України. А це зараз найважливіше, що може бути в нашій країні. Благодійний турнір організували миколаївські волонтери. Участь бере 12 команд. Кожної команди по 200 гривень за участь. От виручені гроші, скоріше всього, ми додамо ще від свого благотворительного, від своєї організації, так як, щоб щось существенно потратити. К примеру, зараз у нас є збір, ми збираємо на квадрокоптер, але цієї суми, скоріше всього, буде недостатньо. В подальшому волонтери планують організовувати і інші культурні заходи в місті для збору грошей для Збройних сил України. Заздалегідь подробиці не розголошують. Вікторія Андрушків, Федір Бондар. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.